алейкум, витаю. Я принимаю эстафету от своих коллег, и через несколько секунд в нашей студии мы продолжим говорить о том, о чем молчать нельзя. Новые заявления, новые решения и многое другое. С вами Гульсум Халилова. Поехали. Рада звільнила всю ЦВК. Хто тепер підраховуватиме результати виборів? У Зеленського є ідея, як повернути Крим. Гучні заяви на форумі «Ялтинська європейська стратегія». Коли звільнять усіх бранців Кремля, Сенцов започаткував нову традицію. Ну и по традиции я уже готова представить гостей нашей студии. Михаил Поживанов, народный депутат Украины 2, 4, 5, 6 созывов. Здравствуйте. Добрый а также Алекс Аакян, политолог. Здравствуйте. Нашу с вами беседу мы начнем с такого информационного сообщения. Верховная Рада Украины уволила Центральную избирательную комиссию. Фракции «Европейская солидарность» и «Голос» единственные, которые не поддержали распуск комиссии. Народный депутат Сергей Рахманин объяснил, надо менять не людей, а закон. Дякую. Шановні колеги, хотів би почати з того, що, напевно, було б чемно, якщо ми вже розв'язуємо таке складне питання, запросити голову Центральної виборчої комісії до зали. Мені здається, що це було б доречно. Вже стерли язики і зуби, говорячи, скільки недоліків в законі про Центральну виборчу комісію. Закон нікого не цікавить, але за надуманими, будемо називати речі своїми іменами, підставами, ми повністю змінюємо орган, щодо якого, підкреслюю, зазначено 7 років каденції и 300 голосів. Пожалуй, больше всех обрадовалась распуску Центральной избирательной комиссии фракция «Оппозиционная платформа за жизнь». Давайте послушаем реакцию ее сопредседателя Нестора Шуфрича. Сьогодні говоримо, давайте свідання, этот состав ЦИКа, і ласкаво просимо новий справедливий склад Центральної виборчої комісії для захисту прав наших громадян обирати владу и бути головним носієм влади. Вот многие действительно эксперты, политологи в том числе и даже народные депутаты после идеи распустить Центральную избирательную комиссию сказали, что это политическое решение, которое принимает Владимир Зеленский. Вы согласны, либо оно же действительно юридически обосновано? Ну, наверное, любое решение, которое принимает Верховная Рада, оно политическое. Степень доверия, наверное, у нас десятками лет вбивалась в голову, что неважно, как люди голосуют, главное, кто и как считает. Да? И мы помним Кивалова, Педрахуй, которого обзывали, мы помним Охендовского, мы помним, что предыдущий состав Центральной избирательной комиссии просрочил все абсолютно свои сроки. Мы помним, как набиралось, то голосовали, то не голосовали, то вносили изменения, чтобы чьи-то интересы удовлетворить, увеличивали состав Центральной избирательной комиссии. В принципе, в моем понимании, это хороший урок для тех, кто был. И когда кто-то говорит, что там не было нарушений, надо менять закон, но факты приводились, и они есть в решениях судов, когда Центральная избирательная комиссия в отношении фактически одного и того же факта, в отношении одного человека или одной политической силы принимала одно решение, а в отношении другой принимала другое. Я бы очень хотел, чтобы вот то, что произошло, да, это было не попытка под себя подмять Центральную избирательную комиссию, а дать урок всем тем, кто все годы манипулировал подсчетом голосов и проводил выборы так, как надо. Ну, а вот я очень хочу, чтобы это было так. Ну вот действительно, и многие же стали говорить о том, что президент Владимир Зеленский это делает для того, чтобы действительно ЦВК взять полностью под свой контроль как исполнительную, так и законодательные органы. Так ли это? Ну, я повністю погоджуюсь з позицією, що хотілося б, дійсно, щоб це було кроком до іншої якості. Але, на жаль, поки що ми бачимо, що аргументів за це їх недостатньо, щоб цю позицію прийняти на правду. Тому що фактично зараз ми бачимо абсолютно банальне перезавантаження, називаємо так, ЦВК, без зміни правил гри.
Якби в команді Зеленського дійсно на сьогоднішній день пішли на перезавантаження цих членів Центральної виборчої комісії паралельно з поданням певної реформи, законодавчих ініціатив реформування ЦВК, її складу, фаховості, професійності, тощо інших принципів, і вони могли сказати, що дійсно ми, дивіться, перезавантажимо порочну ЦВК, яка, як всі органи влади в Україні, має на собі каїнову печатку недовіри в суспільстві, і змінюємо її на кращий склад. Ми пропонуємо такі нові правила, такі нові принципи, і пропонуємо отакі прізвища людей, яких ми хотіли би бачити, чи принаймні подібних людей хотіли би бачити, і відмовляємось від квотного принципу, тому що ЦВК формується на 7 років, відповідно, формувати її від складу сьогоднішньої Ради не зовсім коректно було б, тому що ми за іншу політику, за інші принципи. Цього ми не бачимо. Сегодня нашему телеканалу уже бывший заместитель руководителя Центральной избирательной комиссии заявил следующее. Давайте послушаем. Жодного переконливого, ключове слово переконливого, аргументу юридичного в питанні я не бачу. Друге, саме це і дає можливість побачити інші аргументи, а саме політичні. І, власне, я, як колишній член ЦВК, сприймаю політичні аргументи. Однак, знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається те, що ці політичні аргументи завуальовані. Скажіть чесно, ми вважаємо, що ЦВК представляє начебто старі політичні сили і хочемо завести своїх. Напишіть це. Мотивація може будь-якою бути, проголосували, все в порядку. Ну, вот такая вот реально вы же ничего Радченко, нового не услышали. Я думаю, что мы от него, ну, от любого сегодня бывшего члена Центральной избирательной комиссии, мы другой реакции не услышим. А как будут распределены Никто из них не силы? скажет, что мы там что-то делали неправильно. Как вы думаете, как будут распределены силы в будущей Центральной избирательной комиссии? Потому что если посмотреть на голосование за распуск ЦВК, ее не поддержала Европейская солидарность и «Голос». А остальные, такая фракция, как «Батькивщина», да, которая никак не могла определиться несколько дней назад, но сегодня, очевидно, уже определилась, поддерживает или нет. Позафракцийные, мажоритарщики, да, но как будут распределяться там силы? А вот здесь я как раз 100% соглашусь с Олегом. Он говорит, что они сегодня не представили. Но учитывая, что мы не находимся в выборном процессе, поэтому, наверное, неделя здесь ничего не сработает. Они уже заявили, что там есть предварительно 35 даже кандидатов. Я надеюсь, что они не будут увеличивать состав Центральной избирательной комиссии до 35. А в целом вот те критерии, да, о которых говорил Олег, они будут поставлены, обществу будет показано, почему тот или другой человек стал членом Центральной избирательной комиссии и какое доверие к ним есть. Я в это хочу верить. Вот я так скажу. Я не знаю, что и каким образом они будут делать. Закон-то у нас хороший. Закон, в принципе, про Центральную избирательную комиссию выписан нормальный. А вот когда на одно и то же решение мы одному отказали в регистрации, другого приняли. Вот здесь возникает вопрос, почему? И почему все члены комиссии голосовали фактически единогласно, никто не высказывал своего особого мнения, мы не слышали об этом, оно все как-то плавно и красиво проходило. Но решения почему судов ЕС и потом «Голос» были. были против? Ну, може знайти в цьому політичні мотивованості, тому що ЄС знаходиться в глибокій опозиції до Зеленського. Це зрозуміло, вони цю нішу займають по голосу. Мені здається, що тут зіграла більше ціннісна позиція, що не було запропоновано на кого змінювати, не було запропоновано нових принципів. Судячи з того позиціонування, яке зайняла на сьогоднішній день партія Вакарчука «Голос», то вони намагаються відігравати роль певного парламентського камертону. Тобто вони намагаються підтримувати ті рішення, які однозначно хороші, і не підтримувати ті, які можуть носити собі суперечності. В тій позиції, в якій вони знаходяться, вони можуть собі це дозволити зараз, тому що критичного впливу вони не мають на ситуацію. Займати їм позицію за чи проти, однозначно відпозиціоновуючи себе як опозиція чи влада, їм немає сенсу. Їх якраз і можливість це виступити таким собі камертоном для того, щоб не втратити свого виборця і, можливо, приумножити. Распуск ЦВК – это не единственное решение Верховной Рады Украины, которое сегодня обговаривалось и было принято. Верховная Рада сегодня также поддержала в первом чтении законопроект о вознаграждении для обличителей коррупции. Представляла этот законопроект нардеп от «Слуги народа» Анастасия Красносельская. Вот что она сказала.
Законопроект 1010 пропонує, перше, запровадити ефективний механізм повідомлення про корупцію і перевірки інформації від викривачів, запровадити ефективні гарантії захисту трудових прав викривачів і, нарешті, запровадити заохочення для викривачів, якщо їх інформація дозволить отримати обвинувальні вироки в корупційних справах. Ну, я предлагаю посмотреть, собственно, что предусматривает этот закон, за что и как будут наказывать. Викривачу-корупціонера обіцяють давати лише якщо те хабарництво від 5 тисяч неоподаткованих мінімумів. Зараз це понад 10 мільйонів гривень. Мінімальна винагорода – 10% від хабара або отриманої корупціонером вигоди. Максимум винагороди обмежено. Це не більше 3 тисяч мінімальних зарплат. Станом на зараз це 12,5 мільйонів гривень. Якщо викривачів злочину кілька, винагорода між ними розподіляється з урахуванням важливості повідомленої ними інформації. Суму винагороди встановлює суд. Вам нравится этот закон? Ну, пока он у меня вызывает определенный смех. Ну, во-первых, начиная с 10 миллионов. То есть это довольно-таки большой ущерб, да, который, наверное, у простого чиновника, у простого там бизнесмена он не происходит. Это уже получается топ. Если Если она попадает в разряд высокой, то количество людей, кто что-то могут сказать, сделать, очень тяжело. По защите тех, кто говорит, ну, если у нас генеральный прокурор предыдущий позволял себе вскрывать там и секретных агентов, и всех, то очень тяжело этих людей будет защитить, и поверят они в это или нет, мне сказать на самом деле тяжело. То, что подобные инициативы, они, кстати, были в разных странах, да, оно по-разному там преподносилось, так же, как по чекам, что ты тоже там обязательно заберешь, вот этот удар там по кассовым аппаратам. В свое время в той же Чехии и Словакии там премьеры и налоговые службы выходили наоборот, с предложением, что вы собираете чеки сами, потребители, а мы проводим лотерею. Но оно провалилось тоже, оно так и не сработало. Но как-то, вы знаете, нечестно получается, потому что если до 10 миллионов, это 10% тем, кто сдал, да? А если, значит, там больше, да, то 100 миллионов, то у тебя 100 миллионов, то только... всего лишь 12,5. Да. Що так нечесно? Це, мабуть, щоб... Хоча, до речі, ця ініціатива може вивести деякі українські телеканали в прибуток. Тому, в принципі, тепер журналісти зарабатують. Я думаю, що відділ журналістських розслідувань може тепер годувати весь телеканал, в принципі, з такими грами. Але, зрештою, я думаю, це для того, щоб обмежити, принаймні, певним здоровим глуздом ті суми, тому що зрозуміло, що викривачі так чи інакше це роблять не стільки за грошей, скільки за того, що вони хочуть добитися справедливості. Якщо зробити... Либо помститися, що їх не пустили туди. Або через них зливають інформацію. Таке так само відбувається. Ну, а те, которые слили коррупционный факт, им разве не будет угрожать какая-то опасность? Ну, насколько это будет оприлюднено и насколько это... Журналіст має право не розкривати свої джерела, він захищає законом про журналістику. Але інший момент, що... Если не журналист, да, просто гражданин України. Ні, ну в будь-якому разі людина зможе звернутися, отримати кошти. Ну, тобто, а що їй буде загрожувати, якщо вона навпаки викриває? Вона навпаки зможе сама піти і отримати ці гроші, умовно кажучи. Ну вот смотрите, представители оппозиционной платформы «За жизнь», в данном случае Илья Кива, ему вот эта инициатива, этот законопроект совсем не по душе. И он, собственно, рассказал, почему. Давайте его послушаем. Да, потрібно карати корупціонерів, але ж не руйнацію суспільства. Прийняття цього закону – це створення фактично інституту сексотства. Відносно остаточно зітре мораль нашого суспільства. Пам'ятайте, мої друзі, що від доносів до зради батьківщини один крок. Сьогодні здав сусіда, а завтра здав батьківщину. Наше суспільство сьогодні не готове до таких заходів, хоча і загально прийнята в Європі це практика. Але ми виховані інакше.
Друзі, у нас зовсім інша ментальність. Нарешті, є правоохоронні органи, котрі потрібно, щоб займалися корупціонерами, які потрібні, щоб виявляли злочинців. Не руйнуйте наше суспільство. Все, я закінчую. Дякую. Колеги, 95-й квартал відпочиває, справді. Да, мы вот сейчас услышали Илью Киву. Да, и что это было? Я думаю, Юрчишин правильну оцінку дав, що 95-й квартал відпочиває. Що? Це людина, яка сетує, судячи з усього, на цінності, які створені бутиркою, кримінальною естетикою, шансоном, тощо і так далі, де покривати злочин когось через те, що він свій, ну, зі свого району, зі свого бандформування, тощо, це є нормальним. Оця от викривлена амораль, тому що це моралью назвати, і вона нав'язувалась тим, що Радянський Союз пропустив цілі народи, і на кримсько-татарському телеканалі, я думаю, як не де це знають, через табори, через переслідування, тюрми тощо, таким чином нав'язавши цілим верствам населення кримінальну етику і кримінальну естетику, відповідно і кримінальні цінності. І ми зараз проходимо шлях, навпаки, відходу від цього і повернення нормальної моралі, там, де людина, яка порушує закон, людина, яка краде кошти не в якоїсь ефемерної держави тоталітарної, а краде гроші платників податків, тих людей, які платять ці податки, громадян України, просто краде у кожного, у дітей, у всіх разом краде, і її не здавати. І от за це сетує пан Ківа, найбільш послідовний український політик, який на сьогодні в ОПЗЖ, до цього був в крайні правих, правонаціоналістичних українських політичних силах. Ну, не знаю, что я могу сказать. Буквально очень коротко. У нас будет работать этот закон? Я думаю, да. Он работает во всей Европе. И на самом деле это нетерпимость. Пусть он, это его ментальность. Тут, опять же, я с Олегом 100% согласен. В Европе он работает. Каждый гражданин хочет, чтобы и я, и вы, и Олег выполняли закон. Если кто-то его перестает выполнять, это наоборот считается нормальной практикой заставить в рамках действия. Абсолютно. Потому что идет нам всем. И если мы говорим о своем европейском выборе, да, то европейский выбор — это не вступление в Евросоюз, это создать те правила и условия жизни, когда закон один для всех. И все. Поэтому эта норма работает. Я когда-то очень быстро в 5 часов утра пересек 2 сплошные линии. И мне приходит штраф, где написано «по анонимному уведомлению». Я спрашиваю адвоката, а как, можно не платить? Он говорит, ну, это очень тяжело будет, но, говорит, посчитай, что мои услуги будут стоить дороже, чем этот штраф. Вот такой заплатил 82 евро. У нас есть идеи, как вернуть Крым. Об этом рассказал президент Зеленский на форуме «Ялтинская европейская стратегия». Давайте послушаем гаранта Конституции. Найскладніша ситуація, я думаю, у нас буде саме з поверненням Криму. Скажу чесно, ми думаємо, у нас є декілька форматів, є декілька ідей, але я не можу вам про це говорити. Це зарано, це буде як, дивіться, як з обміном, тому я не хочу, щоб хтось використовував наші ідеї. У мене є важливі зустрічі, ті, про які я вам сказав, і зустріч, я чекаю на зустріч з президентом Сполучених Штатів. Ми думаємо модель. Якщо можна, я зупинюсь на цьому питанні, але ми будемо боротися, щоб повернути Крим, і не тільки словами. Вот мы послушали сейчас президента Украины Владимира Зеленского. Вот как граждане Украины, да, вы верите в то, что действительно у Зеленского есть идея деоккупации Крыма? И что это может быть? Ну, я откровенно не верю. Вот я не вижу сегодня механизмов, кроме санкционной помощи абсолютно наших всех западных партнеров.
Если у него есть какой-то план, вот как он это видит, да, и он на самом деле хочет его обговорить там с тем же президентом Соединенных Штатов, потом с премьер-министром Великой Британии, с представителями Нормандской четверки, чтобы потом вынести его и обсудить, ну, наверное, поведение правильное, я бы тоже так говорил, да. Самое плохое, чтобы не оказалось, что за этими словами у него просто нет вообще никакого плана. А как медийный, мы просто перед передачей немножко это говорили, что вот пришла группа ребят с медийной сферы, и они действуют вот как медийщики, и они рассказывают, вот какие-то обещания дают, а оно может оказаться, что оно ничем не наполнено. Потому что если бы это было относительно на поверхности, то мы бы это все уже обсуждали и говорили те механизмы, которые, ну, привели бы к тому, чтобы Крым вернуть. Ну а вообще, может ли действительно сформирована быть какая-то формула с президентом США Дональдом Трампом? Кстати, вот совсем скоро планируется их встреча, 23 сентября, если не ошибаюсь, в рамках Генеральной Ассамблеи ООН. Да. То есть может ли быть такое? Потому что Трамп ведь постоянно Обаму обвиняет в том, что он ничего не сделал, когда оккупировали Крим. Может, тогда и у него есть что предложить? Ну, я думаю, тут ми не маємо бути заручниками, знову ж таки, пострадянського сприйняття дипломатії, де одна людина може вирішувати все. Росія до сих пір діє в цій кальці. Ми бачимо, як вони працюють то з Трампом, то ще, намагаючись Макроном, працювати з першими особами для того, щоб сформувати політику потрібну для себе, досягнути своєї політичної сили. Але так західний світ не працює. Там є інституції, інституційні механізми, і тому навіть якщо є якась геніальна ідея в пана Трампа в голові, все одно не факт, що він її зможе зреалізувати. Тому що між геніальною і хибною ідеєю межа вона дуже тонка. І для цього є інституції, які мають всі ці ідеї профільтровувати і, в принципі, формувати державну політику, яка має бути сталою, більш-менш для того, щоб не хитало на 180 градусів державну політику. Тому і в пана Зеленського тут, навіть якщо в них в команді є якісь геніальні ідеї, певний набір ідей, їм все одно прийдеться пройти певні інституційні механізми закріплення і формування цього в політику. Тому ми маємо побачити принаймні засади державної політики по відношенню до країни-агресора і до окупації Криму. Тоді ми зможемо говорити змістовно. А поки це вірю, не вірю, є в них чи немає, це лише слова. Ну и также на Ялтинской европейской конференции выступил освобожденный уже политический заключенный Олег Сенцов. Давайте его посмотрим и увидим, как это было. Непростая банка. У меня были 2 тетрадки, желтая и синяя. Я их не заказывал, мне просто в передаче так получилось. Это было в самом начале, еще первый месяц. Я взял, вырезал с этих тетрадок 2 полоски. Синюю и желтую. И наклеил на эту банку. Написал 2 слова. Слово «Слава» и слово «Украине». И поставил на самое видное место. Все 5 лет, пока я путешествовал по тюрьмам Российской Федерации, она была со мной. Я оставил ее на самое видное место. Она очень раздражала тюремщика. Ее постоянно меня забирали, отрывали флаг, пытались топтать. Ну, было много такой мелкой возни за эту банку. Это была маленькая моя борьба. Вот эта банка. Вот свои. Еще в тюрьмах у российских заключенных есть так называемые нагрудные знаки. Здесь носится вот так вот. Это вот мой. Я на память ее забрал с собой. Вот. Мне бы очень хотелось, что эта банка как можно быстрее наполнилась бирками тех, кто все еще находится в плену в России, на Донбассе и в Крыму. Пан президент, сделайте, чтобы эта банка уже была быстрее полная. Ну и омбудсмен Людмила Денисова провела встречу с адвокатами заключенных крымских татар. О чем там говорили, давайте послушаем.
Закінчилась робоча зустріч з групою адвокатів, які здійснюють захист ув'язнених кримських татар, які перебувають на території Російської Федерації. Обговорили ряд важливих питань, які стосуються в першу чергу необхідності розв'язання гуманітарних питань щодо забезпечення наших громадян, які перебувають у місцях несвободи, медичною або іншою допомогою. А Кремль же, в свою очередь, не исключает нового обмена с Украиной. Об этом сказал пресс-секретарь президента Российской Федерации Дмитрий Песков. Давайте его слушать. Це вимагає початку нового процесу, обміну думками, дуже-дуже кропіткої і, напевно, розтягнутої за часом роботи. Ніхто апріорі можливість і доцільність такого процесу не виключає. Тому це питання тих же самих двосторонніх контактів. О втором этапе освобождения политических заключенных заявил и президент Владимир Зеленский, сразу находясь в буферной зоне, когда он встречал других политических заключенных. Как вы думаете, может ли состояться второй этап освобождения до Нового года? Ну, я допускаю это вполне, тем более, если вот заявление сегодня, я думаю, что мы тоже об этом будем говорить, нашего министра иностранных дел Вадима Пристайко о том, что необходимо провести выборы. То есть это тоже сигнал, что Украина готова все-таки выполнять там Минские соглашения, где вопрос выборов записан, да. Поэтому каждая сторона будет пытаться, наверное, делать, чтобы их никто не обвинил в срыве вот этого процесса, и я поэтому допускаю, что обмен может произойти. Тем более, если нормандский формат действительно первых руководителей пройдет в октябре месяце, под это, думаю, что тоже будет определенная акция сделана. Олег, что вы думаете по поводу возможного освобождения других политических заключенных? Ну, тут так і ні не можна сказати. Тому що реально ми маємо готуватися до того, що цей обмін може відбутися дуже нескоро. Звісно, сподіватися на те, що він відбудеться якомога скоріше, але саме розкачування суспільного очікування в Україні робить нас більш прогнозованими і більш болючо сприймаючими, більш вразливими для російської пропаганди, для того, щоб маніпулювати. Тому що політичні в'язні в Кремлі... и раскручивают, как было, помните, еще до освобождения? Політичні в'язні – це в Україні і ціннісний, і політичний, і інформаційний фактор. І Росія розуміє, як в Україні до цього відносяться. Розкачувати лодку для того, щоб ніби от вже відбудеться, а потім зірвати – це створити соціальне напруження в країні. Відповідно, це створення тиску на владу. Таким чином, це може бути конвертовано в абсолютно інші можливості. Плюс розкачувати тему обміну – це завжди розширювати поле компромісу, на який схиляти українську владу. Тому що кожен раз прийдеться пояснювати, чому не відбулося обміну, і що було зроблено владою, чого не було зроблено. Тобто, це ціла технологія. І, на жаль, ми тут дуже часто можемо ставати заручниками неї. Тому я би сказав так, що вікно можливостей для обміну зараз доволі відкрите. Чому? Тому що ми бачимо, що формат не закостянів. Російська Федерація завжди з лагом в 5-6 років намагається в тих точках конфліктів, куди вона заходила, перероздати карти і спробувати змінити формати. Якщо ми подивимося по Придністров'ю, як тільки змінюється влада у Молдові, як тільки проходить один електоральний цикл в Європі, одразу ж виникають нові плани, нові ініціативи. Рівно для того, щоб використати це, для того, щоб подивитися, чи вдасться, чи не вдасться хитнути ситуацію, чи вдасться досягти більших інтересів, чи ні Росії. Тому і тут зараз це вікно відкрито. Зараз ми в ситуації, коли ставки піднялися, як з боку України, так і з боку Росії, і ціна помилки так само і для Росії, і для України тепер вища. Тому я би дуже стримано відносився до цієї теми і дуже би радів би, коли обранці, яких тримають в Кремлі, стали бы ногами на украинскую землю. И я хочу перейти к теме, которую вы уже затронули. Действительно, следующие выборы могут пройти на временно оккупированных территориях. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко. Давайте послушаем прямую речь. Ми погодилися на мінські домовленості 5 років тому, зокрема й на проведення виборів. На нашу думку, ідеально було провести вибори, доки це можливо, одночасно в усій нашій державі. В них уже двічі були вибори, фейкові, їхніх результатів ми не визнаємо. Зараз ми пропонуємо провести одночасно вибори на всій території, зокрема й на окупованій. Подивимося, чи спрацює це, за часом виключно. Как это возможно, проведение выборов на неподконтрольной Украине территории? Ну, хочете
Давайте так. В умовах доволі жорстких перемовин не все те, що говориться в публічному просторі, говориться для того, щоб це виконувати. Це можемо зафіксувати як перший момент. Другий момент. Тобто вибори можуть і навіть не состояться там. Це може бути сказано виключно для того, щоб це сказати і отримати певні сигнали з боку Росії. Я собі не уявляю конструкції, в якій ці вибори зможуть відбутися в наступному році. Навіть в турборежимі, як називали сьогодні представники команди Зеленського, досягнути умов, в яких можна їх провести, я собі не уявляю. Чи це створює тиск сьогодні на Російську Федерацію, тому що Україна виступає святішою за Папу Римського і фактично спонукає Росію до того, щоб вони просувалися? А що в нас прив'язано до виборів? До виборів в нас прив'язан виключно обмін полонених всіх на всіх і припинення вогню. Це те, що точно передує процесу виборів навіть в російській інтерпретації. Зараз ми бачимо, що активізується процес розведення сил і забезпечення тиші на лінії зіткнення. Його Росія саботує, зриває. В станиці Луганській Росія не відводила своїх вояків, намагалася маскувати їх по СКК, але тим не менше в розрізі зустрічі в нормандському форматі на Росію почався певний тиск по демонстрації доброї волі. Відбувся обмін. Цілком вирогідно, що Банкова зараз, розуміючи це вікно можливостей, намагається виграти для себе. Что касается нормандского формата, вот совсем недавно президент Владимир Зеленский заявил, что во время нормандского формата будет обсуждаться формула Штайнмайера. Да. Вам не кажется, что проведение там выборов – это одна из условий имплементации формулы Штайнмайера, потому что она предусматривает выборы, особый статус, а потом уже разведение войск. Ну, вивод вообще войск. Не розведення, а вивод войск. Я додам ще один момент. Більш того, там можна ще сказати, що і ЦВК зараз перезавантажується, можливо, для того, щоб реалізувати формулу Штайнмайера. Але, тим не менш, ми, як суспільство, маємо розуміти це, але поруч з тим окреслювати чіткі червоні лінії. Бо до чого б не домовився президент України десь в закритих кабінетах з Путіним, з ким завгодно, він не зможе цього реалізувати, якщо в нього не буде підтримки суспільства. Якщо суспільство, експерти, журналісти окреслюють червоні лінії, в яких територіальна цілісність, суверенітет, необмін на Крим, тощо ціла кількість маркерів розставлені, то тоді в нас немає причин не довіряти, тому що ми контролюємо ситуацію. И у меня вот еще один вопрос. Мы начали с этой темы, мы начали с темы распуска Центральной избирательной комиссии, и все-таки я хочу с ней закончить. Не кажется ли вам, что распуск Центральной избирательной комиссии связан с анонсированием выборов на оккупированной территории? Ну, это будут привязывать, эксперты будут об этом говорить, потому что у нас даже Конституция предусматривает, что любой злочинный наказ выполнять нельзя, да, и один его может выполнить и сказать, что я никогда в жизни этого делать не буду, другой может объявить. Если говорить о выборах, я полностью поддерживаю все то, что Олег сказал. Это действительно очень тонкая такая грань дипломатической игры. Мы показали, что да, ребята, мы готовы. Но куда идти, если вы каждый день стреляете, если у нас каждый день есть раненые на линии разграничения? Прекратите это, а мы уже говорим о следующем шаге. Если говорить о выполнении там выборов, но мы сегодня их все равно не контролируем. Да? Если оно будет проведено даже псевдо по нашим украинским законам, и после этого последует вывод войск, наверное, через какое-то время вопрос может решаться чуть-чуть по-другому. То есть свет в конце тоннеля там где-то есть. И общество, я думаю, что эту часть может поддержать. Но, опять же, любое это решение, оно должно быть поддержано Радой нацбезпеки и обороны, Верховной Радой, соответствующими институтами, которые должны поставить ограничители, чтобы единоличного решения здесь не было. Дуже дякую. Михайло Поживанов, народный депутат Украины 2, 4, 5, 6 созывов. Олег Саакян, политолог. Благодарю. Сәғлі достлар. Бізісе бұл программамыздың бөлігіні екілнемеге істейміз. Ве менің сізге бір дайны мұраджатым бар. Шымды, сіздің экранларыңызға бір телефон номерасын ерлештірді біздің режиссерларымыз 063 531 01 55. Ярын Атер телеканалының яйынында көпір программасы кечірілежек. Біз анда işgal етілген Қырымда қанунсыз же өткерілген seçimlerini ve bu seçimlerde өзінің намзет olarak göstergen Қырым татарларını müzakere edecekmiz. Bu telefon numarası bu seçimlerde iştirak etken ve
insanlar için aydınlatıldı ve etkenler için değil de aslında sizler için umumen ne için bu seçimlerde iştirak ettiniz? Sizin fikirleriniz nedir? Halka yardım etmeye ya da başka bir fikirleriniz var idi bu seçimlerde ne için iştirak ettiniz? İşte bunu anlatmak için şimdi biz sizge meydanını beremiz. Bu Köprü programması. Bu telefon vasıtasıyla bizge telefon açıp ayta bilesiniz. Mına men Köprü programmasına çıkmağa isteyim ve anlatmağa isteyim. Ne için men bardım bu seçimlerge? Ve biz de sizlerini dinlerimiz. Onun için utanmanız, telefonu açınız ve yarın Köprü programmasında bu meselelerini sizle beraberlikte müzakere ederimiz. ATR herkes için açık. Görüşkence. Річниця повернення кримських татар до Криму. Як це було?